Конкурси, змагання, народні гуляння і вуличні смаколики. Камбоджа пишно відгуляла фестиваль пращурів. За повір'ям, у ці дні з того світу повертаються душі рідних та близьких. Люди зазвичай готують для них багато страв і лишають їх на столах. Столи вигинаються від наїдків, народні гуляння і молитви у храмах. Цими днями камбоджійці вшановують пам'ять своїх пращурів. За повір'ям, під час фестивалю душі померлих спускаються на землю і дивляться, як живуть нащадки. Люди готують різні страви для себе і для духів з потойбічного світу. Найпопулярніша страва – рис, зварений на кокосовому молоці. Приготувавши їжу та напої для моїх пращурів, я приніс усе сюди і попрохав їх забрати смаколики з собою в останній день фестивалю мертвих. Я молилася за тих, кого вже немає з нами. Просила їх прийти і забрати всі наші гостинці. А навзаєм благала, щоб вони пораділи за нас і побажали щастя усім членам родини на землі. У дні шанування пращурів камбоджійці традиційно влаштовують різні веселі гуляння, змагання з боротьби, а також перегони на буйволах та конях. Це так весело спостерігати за перегонами на конях та буйволах. Їх щороку влаштовують на фестивалі. І хай там що, я ніколи цього не пропускаю. Фестиваль духів або предків у Камбоджі називають Пчумбен. Зазвичай він припадає на 15-й день 10-го місяця за кхмерським календарем. Саме у цей час потойбічний світ відчиняє свої ворота, і душі пращурів спускаються на землю. Головне – задобрити їх різними стравами і усіляко звеселяти. Крім того, важливо вказати їм шлях назад. Для цього камбоджійці запускають у небо паперові ліхтарики. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».